Допоможи своїм. Від початку війни в Україні діє програма прихисток з державного бюджету та фондів ООН і Червоного Хреста виділяють кошти тим людям, які люб'язно відчинили двері власної оселі для внутрішньопереміщених осіб. Чимало з них евакуювалися на Прикарпаття подалі від рашистської агресії. Дана компенсація виплачується власникам, які безкоштовно в себе когось поселили. Ця компенсація йде на покриття в основному послуг житлово-комунальних. Сума компенсації в нас була 14 гривень 77 копійок за кожен день проживання однієї особи. Це, з одного боку, невеличка сума, але, відповідно, якщо поселялося там 3-4 людини, 5 людей, то, відповідно, люди отримували таку досить вагому суму, за яку дійсно можна було оплатити житлово-комунальні послуги. У галузевому департаменті стверджують, івано-франківці безкоштовно поселили в себе понад 6 тисяч евакуйованих людей. Відтак отримали за дах над їхньою головою понад 4,5 мільйони гривень компенсації від початку дії програми. І ця сума зростатиме. Уже з 1 листопада ціна проживання однієї людини, яку власник помешкання прихистить на благочинній основі, зросте удвічі. Тепер за кожну особу за один день її проживання буде держава компенсовувати 30 гривень. Це, я вважаю, такий хороший стимул. Тому хто не подавав такі заяви, я думаю, що люди зараз почнуть подавати і будуть отримувати ці збільшені компенсації. Якщо ми поселили в себе безкоштовно внутрішньопереміщених осіб, ми повинні звернутися в центр надання адміністративних послуг і відповідно подати заяву, що ми поселили таку особу. Далі, відповідно, кожного наступного звітного місяця з 1 по 5 число ми повинні подати знову ж таки заяву про відшкодування або про отримання цієї компенсації. Чиновники наголошують, якщо ви прихистили у власному домі людей, яких окупанти позбавили житла і стабільного життя, звертайтеся до місцевих ЦНАПів за компенсацією, адже благочинність має бути винагороджена. Михайло Берзень, Оля Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.